Результати вихідних в АТО. Дніпро прийняв на лікування 8 бійців. Усіх привезли до обласної клінічної лікарні імені Мечникова. Один із них травмований, ще один хворіє. Решта шестеро із мінно-вибуховими пораненнями. Їх вони отримали під час мінометного обстрілу біля Авдіївки та Мар'їнки. За словами лікарів, ушкодження тяжкі, але поранені швидко йдуть на одужання. Занепокоєння викликає лише один із них. Його оперували всю ніч. Боєць 74-го народження. У него ранение головы на вылет и ранение ноги, разорванные сосуды. Он уже самостоятельно задышал. Сосудистые хирурги сшили вену и артерию. И мы надеемся, что потихонечку придет выздоровление.